Чорний піар у автомашині. У місті Бахмач співробітники поліції Чернігівщини виявили молодиків, які поширювали антиагітаційні виборчі матеріали з ознаками чорного піару. Ці плакати стосувалися одного з кандидатів у народні депутати по виборчому округу номер 208. Особи, які їх розклеювали, встановлені. Як виявилося, один з причетних також змагається за мандат на цьому окрузі, повідомили у поліції. Шановні громадяни, на Чернігівщині відбудуться місцеві вибори і довибори народного депутата на окрузі номер 208. Тому до нашої області прикута пильна увага усієї країни та світової спільноти. Позиція поліції чітка і однозначна. Ми за чесні і прозорі вибори, без фальсифікацій, підкупів та брудних технологій. А також я хочу, щоб кожен замислився, і той, хто має намір купити голос, і той, хто хоче його продати. В обох випадках ви скоїте злочин, який карається до 7 років ув'язнення. Знайте, що у поліції Чернігівщини вдосталь сил, щоб кожен порушник постав перед законом. Слідчі відкрили провадження за статтею 157 Кримінального кодексу України «Перешкоджання здійсненню виборчого права». Під час огляду транспортного засобу у багажнику поліція виявила рекламну продукцію з ознаками чорного піару. Її вилучили та долучили до матеріалів кримінального провадження.